Вітаю вас, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube-каналу. У нас сьогодні на розпаковці лот з аукціону Віоліті, де можна придбати дуже багато цікавих речей. Придбав я даний лот за дуже смішну ціну. Зараз з вами разом подивимося, що нам тут прийшло. От. Посилання буде... В описі буде посилання на даний лот на аукціоні Віоліті і побачите, за яку ціну і там придбав. Ціна там дуже смішна і вас здивує. Так, придбав я ось такий ось альбом з марками. Зараз разом з вами подивимося, що у нас там є. Такий ось альбом марки. І ось такі, в принципі, у нас марки. Ну, в принципі, мене цікавить, в принципі, не так, як марки, як сам альбом. От, ціна реально смішна. Я ж кажу, ще раз в описі перейдіть, подивіться. Обичні, звичайні, стандартні марки. Може, потім перейдуть, може, буде більш цікаво. О, ось такий ось блок. І піде до мене в колекцію. Так, руками деякі пишуть, що чіпати не можна. Ось. Такий ось цікавий. Ось такий ось скільне. Такий ось болгарський бачу. Куба. Поширені марки. З пташками, з папугами. Ну і пошта СССР. Так, альбом якось замітили в дуже доброму стані. Так, ось ще марки тільки, звісно, вбиті. Так що тут щось я візьму руками, то нічого страшного вже не буде. Ось такий ось блок марок. Я кажу, в принципі, мені потрібен сам альбом. Марки якби є бонусом. Ну, за таку ціну, як я купив, то... Це буде ціна супер в описі. Так, альбом у нас. Якого року? Ціна 1 рубль 30 копійок. 0502. Так що ось така ось у нас посилка. Бандероль з аукціону Віоліті. Так що рекомендую даний сайт. В описі буде посилання на даний сайт. Можете заходити. Шастати по різним розділом, що вас цікавить, і дуже все про колекціонування, монети, нумізматика, реалістика, тоністика, все-все, там дуже багато чого цікавого. Шукайте, що вас цікавить, купуйте, торгуйте. От, запрошую. Хороша технічна підтримка, і все чудово. На цьому наше відео коротким оглядом, ну, в принципі, тут більше нема що й показувати такого, коротким оглядом завершилось. До нової зустрічі на моєму YouTube-каналі. Всім дякую за увагу. Пишіть коментарі, ставте подобайки. До нових зустрічей. Всім до побачення.